Взимку неабияк стає актуальним питання прибирання та благоустрою міста, адже снігопади нерідко ускладнюють життя як пішоходам, так і водіям. А небезпечні бурульки, які звисають з дахів будівель, і зовсім можуть призвести до травматичних наслідків. Як тільки починає випадати сніг, у більшості жителів з'являється новий привід невдоволення – благоустрій міста. Адже вулицями стає важко та страшно пересуватися. Слухайте, колись було комунхозці, хто-то займався цим чисткою дороги, були машини, що чистили. Тепер не видко. В літі не поливають, тепер не чистять. Це попродали ті машини на металобрух, це де, з руїх нема. У дворі я чищу. Самі так? Ну, а хто? Чищу. Ну, нас четверо живе, то проблем нема у нас. Мукачівці кажуть, що попри невеликий снігопад, все ж таки на дорогах ожеледь ходити інколи стає небезпечно. Я бачу, що чистять, роблять щось. Ну, звісно, краще би було, якби ще набагато більше зробили для людей, посипали там, або ще якісь приймали міри до того. Трошки слизько. Чистять. Ну, вроді би чистять, але сніг все одно падає. Першочерговим завданням після випадання снігу повинно бути його прибирання. В першу чергу головних доріг, велосипедних доріжок, зупинок громадського транспорту, кажуть юристи. Прибирання вулиць і прилеглої до будівель території покладено на комунальні підприємства, які створюються у сільських, селищних, міських радах. У міських радах це може бути комунальне підприємство, у селищних, сільських радах можуть заключатися договори з відповідними організаціями, які займаються благоустроєм. Слід зауважити, що забороняється вивезення снігу, чищення льоду і на перехрестя, на місця заїзду-виїзду із дворів, в місцях озеленення, в місцях розташування колодязів для зливу води, в місцях розташування баків для вивезення твердопаливних твердих відходів сміття. В цих місцях заборонено складання і снігу. Також варто не забувати і про прибирання прилеглих територій підприємцями, зокрема, йдеться про територію біля кафе, ресторанів, магазинів, супермаркетів тощо. Власники цих закладів, вони повинні прибирати прилеглу територію, але сама прилегла територія визначається або договором оренди території, або за документом, який встановлює право власності на земельну ділянку. При неналежному утриманні доріг, тротуарів, прилеглих територій на порушників може чекати штраф. Передбачена відповідальність у вигляді штрафу, який накладається на фізичних осіб в розмірі від 340 до 1360 гривень, от, і на юридичних осіб в розмірі від 850 до 1700 гривень. Також юристи нагадують і про те, якщо ви травмувалися внаслідок неналежного прибирання снігу або бурульок, можете звертатися за правовою допомогою для того, щоб отримати компенсацію, передбачену законом.